Нічний домашній арешт. Такий запобіжний захід обрав апеляційний суд для колишнього заступника мера Дніпра. В день чиновник може вільно пересуватися містом, а ночувати повинен тільки вдома. Держслужбовця розшукували спочатку серпня цього року. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. Бюджет міста недоотримав майже 30 мільйонів гривень. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження. 26 серпня обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Умови були обмежити його пересування. Отримано від нього документи – це паспорт громадянина України, закордонний паспорт,